Василевського воєводства Оскар Музи! Ківерцівської школи боксу, чемпіон Волинської області, кандидат у майстри спорту України Микола Перший раунд.
Другий раунд. Шима, ты далеко. Ок! Ты далеко.
Шановне товариство, чекаємо рішення суддівської колегії. І просто зараз ми будемо знати результати цього поєдинку. Ну що, шановне товариство, одноголосним рішенням суддівської колегії у цьому поєдинку, у цій зустрічі перемогу здобув